Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про українську культуру в умовах війни. З нами співзасновник громадського об'єднання «Дніпро Decision» Максим Гольдін. Максиме, я радий вітати вас у нашій студії. От, власне, хотів би почати нашу розмову з такого питання загального. От ви безпосередньо, хоча ви займаєтесь дизайном, але досить тісно співпрацюєте, скажімо так, з культурним середовищем нашого міста. І, власне, питання у тому, чи є змога проводити в умовах війни, в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України, якісь культурні заходи, які б, не знаю, які б цікавили наших містян, на які можна було приходити, спілкуватись, от якось так. Дивись, відчуття, що життя триває, напевно, під час війни ще важливіше, ніж у мирні часи. Тому, безумовно, будь-які заходи, які забезпечені певними мірами безпеки, умовно, в них суспільство потребує, бо має бути якесь умовне місце, де можна видихнути, трохи відволіктись від новин, від того безперервного листання телеграм-каналів, що там відбувається і таке інше. До речі, під час війни не зупиняється творчий процес. Багато з моїх, умовно, друзів заточення культурного, як ти кажеш, вони стали більш плідними в той, під час війни. Тобто вони продукують безперервну кількість якихось робот кожен день, умовно. А із чим це ти пов'язуєш? Власне, це більше вільного часу, чи це якась рефлексія на ті події, які відбуваються в Україні? Я думаю, це індивідуально. Хлопці, які умовно лишаються в тилу, вони відчувають, і це їх слова, вони відчувають потребу долучитись до до тої боротьби, що триває, до тої війни, що триває, і вони роблять це так, як вміють. Тобто вони не вміють стріляти з автомата, але вони вміють умовно малювати. І в малюнках вони можуть донести до великої кількості людей якусь певну думку, чи сформувати якусь певну думку чи відношення краще, ніж умовно вони б там рили окоп. Тому дівчата долучились, бо вони тонко відчувають і дуже трагічно відчувають те, що відбувається, тому вони відображають це. І в мирний час, умовно, життя таке повільне. Зараз змінюється ситуація кожен день, тому вони умовно кожен день реагують. Організм як такий, знаєш, як іголка, він як нерв, тобто він реагує постійно зараз. Особливо це стосується творчих людей. Так, Максиме, от пропоную дещо повернутися до питання стосовно культурних заходів у нашому місті. От як ти їх бачиш? Що це має бути? Це щось має бути камерне? Чи можливо проведення якихось фестивалів? Ми знаємо певні обмеження і, вибачаюсь, хотів сказати, не буду. Не дуже воно так з точки зору лексики звучить, той вираз, що куля не дивиться, куди вона летить. От, власне, які це мають бути заходи, у якій формі, як ти бачиш, і от те, у чому ти береш участь, як це проходить? Дивись, перша теза, з якою я живу, яку я вважаю вірною, ані культура, ані мистецтво нікому нічого не повинні. Нічого не винні нікому, бо це відображення діяльності. І культура, і мистецтво – це відображення. Це умовно не зайнятість, ми, до речі, поговоримо ще. Так, про це. Так, бо в той час, коли ми починаємо керувати культурою, ми перетворюємось у нашого східного сусіда. Розумієш? Культура, перше, що повинно розуміти, не треба заважати культурі. Що таке культура? Культура – це там з грецької, це землеробство, тобто це умови перетворення чогось в щось краще. Умовно, це і є культура, це робота людини, яка щось створює. Тому, у широкому самому спектрі, Так. Тому я вважаю, що ані культура,
ані мистецтво нікому нічого не винні. Вони мають бути. Неможливо спонукати до творчості, умовно. Можна заважати творчості, можна обмежувати якимись рекомендаціями, якимись писульками, якимись там, умовно, циркулярами. Чи, циркулярами та темниками, так, то можна. Але спонукати, єдине, що має умовно відбуватись, це підтримка наданням площин, наданням можливості фінансування, наданням можливості бізнесу фінансувати мистецтво, ну таке інше. Оце важливо. Все інше, спроби цим керувати, на мій погляд, це тільки шкодить культурі. Це перше. Далі. Як допомогти, чи як то має відбуватись? Культура умовно вона охоплює величезний шар людської діяльності. Тому зараз ми живемо в світі інтернету, хоча багато моїх друзів роблять і офлайнові виставки, і офлайнові якісь вистави, і офлайнові зустрічі, на яких вони мають і знаходять змогу зібратись. Хтось збирається у умовно безпечних містах, хтось збирає та обумовлює якийсь, якщо там виникає сирена чи якась небезпека, що робити. Важно не перебільшувати. Дивись, залякати нас – це умовно, це теж інструмент війни з Україною. Тому, якщо ми будемо постійно бути в стані наляканості, це, напевно, на руку врагу нашому. Тому, я думаю, що якщо не будуть заважати, це і є та допомога культурі, яку вона потребує зараз. Угу. От наступне питання в продовження тієї тези, що ти сказав, що культура – це землеробство в перекладі з давньогрецької, да? Тобто вона розвивається так, як вона розвивається. Так. Але тим не менше, от якої б тем не торкались, ми у наших дискурсах, у наших розмовах, так чи інакше виникає все-таки питання війни, ми у цьому живемо, і ми чуємо ті ж сирени, ми буквально вчора чули навіть вибух у нашому місті. От хотілося б запитати, чи має залежати, з твоєї точки зору, чи має залежати культура від тієї військово-політичної ситуації, яка складається в Україні? Можливо, це стосується в першу чергу і тої ситуації, якою ми переживаємо, і на загал, якщо говорити про будь-яку країну у світі, про будь-який час. Чи має одне залежати від іншого? Культура має формувати під час війни особливо, умовно, українську ідентичність. Оце те завдання, з якою має зараз працювати, і, напевно, те відчувають митці. Я не бачу, щоб хтось малював там умовно пташок. Усі налаштовані, всі малюють то, що відображає їхній, напевно, це є мистецтво, тобто відображення внутрішнього стану митця. Тому і те, що я повертаємось, тому що я казав, не треба заважати. Тобто митці відобразять то, що в них є внутри, але дивись, то, з чим зараз воюють, танки та стрілкова зброя, це вже наслідок умовно. Mm-hmm. То, що намагається зробити Росія, це зруйнувати та знищити українську ідентичність. Тому і на цьому фронті митці на першому фланзі. Тому вони формують нашу ідентичність, вони формують нашу мову спілкування умовно між собою, вони формують ті образи, вони відображають ті образи, з якими ми стикаємось. Хто в який сенс? Я друзі, багато друзів, які за кордоном приймають участь у якихось флешмобах, якихось виставах, якихось інсценировках, які відображають стан того, що вони побачили, то відчувають в Україні. Тому умовно культура зараз – це зброя, якою ми і ті, хто її володіє, бореться також само, як наші хлопці на передку. Тобто, власне, це має бути певною антитезою до ідеї так званого «руського міра», з якою до нас… Умовно так.
Так, от Максиме, ти ще сказав тезу стосовно того, що не заважати культурі, а чи є приклади, можливо, навіть не в цьому, ні в 2022-му кривавому цьому році, да? От протягом останніх 31 року незалежності, що власне заважали розвитку культури, чи то чиновники, чи то, я не знаю, якісь там, скажімо, громадсько-політичні діячі, чи навіть всередині культурного середовища є певна самоцензура стосовно тих чи інших подій, стосовно тих чи інших наративів. Це така окрема величезна тема. Ми не будемо ходити на 30 років тому. Пару тижнів тому до міста приїжджав міністр культури наш. І відвідуючи наші заклади культури, попереду, за підготовки до його візиту, наші чиновники чомусь вирішили очистити пам'ятники від мішків із піском, бо вони виглядають не дуже привабливо. Мабуть, міністр в нас з іншої планети, він не розуміє. Ну, напевно, в думці наших чиновників, які кажуть, що ну не дуже красиво, не дуже привабливо, потрібно з... Про конкретний пам'ятник. Так, це конкретно про могилу Яворницького. Так, ну, був наказ співробітника, які, до речі, за свої ж кошти, ніхто не наділяв кошти, за свої кошти купували ті мішки, наповнювали, стаскували, якось намагалися захистити, бо ті, хто має відповідати і фінансувати це, сказали, що в нас на це грошей нема. А в той час, коли потрібно було покрасити умовно, пофарбувати траву для міністра, ну, все добре, всі приїхали, купа чиновників вдруг з'явились, перше за війну вони вдруг з'явились на тому об'єкті і сказали, що потрібно навпаки не захищати пам'ятники їх, а їх якось відчистити. Ну, це дурня. Під час війни лунають взагалі дичина закликів, а може скоротити нам перелік пам'яток. І лунають вони до тих людей, які мають захищати ті пам'ятки. І кажуть, ну, важ же скоротиться обсяг робіт. Це дивна дичина, і це приклад того, коли чиновники умовно... Це від чиновників чи від забудовників ні, таке від лунає? Ну, зрозуміло, у кожного це лунає, це лунає від чиновників, а від кого до них, вже хто вклав їм цю думку, ми не знаємо. Ну, якщо вона лунає, це відображення, умовно, відношення, ставлення чиновників до культури взагалі. Ну, тобто, умовно, я знаю, що коли вони підписують, умовно, акти, вони сидять і підписують акти на розбудову та виділення землі. О, це прикольно. А коли потрібно захищати пам'ятники, ні, то хай якісь волонтери чи хтось інший, ви документи збережіть, все що. Тому що, от чому ми опять почали? В той час, коли до культури починають доторкатись якісь люди, які до нього не мають жодного відношення, вони тільки руйнують і спотворюють саму ідею творчості. Вони перетворюють це чи у бізнес, чи у політику. А зараз вони таким чином, я вважаю, допомагають ворогу боротись з українською ідентичністю. Тому так, є приклади, і це я такі не пару невеличких прикладів, які є, а є ще такі, ну до дна, знаєш, то з того боку стукаються, коли я чую, що в діалогах із відповідальними особами, що я чую до них, які заклики приходять. Ну от, Максиме, дивись, якщо ми візьмемо, скажімо, історію незалежності, 30 років, найвище політичне керівництво, до певної міри Кучма був антитезою Кравчуку, Ющенко був антитезою Кучми, Янукович антитезою Ющенко, відповідно Порошенко антитезою Януковичу, Зеленський так, але ситуація не змінюється з тим, що ти називаєш пофарбувати траву перед міністром. От чого має змінитися у суспільній свідомості, у свідомості чиновників, у свідомості керівництва, щоб таких ситуацій не виникало, чи все одно вони будуть виникати, не зважаючи ні на що, ні на війну, ні на будь-які обставини? Країна голосує за персон. Країна не голосує за ідеї, умовно. Тому ми голосуємо за якийсь образ, який нам намалював піар-служби того чи іншого кандидата. Тому якось дорікати, що той образ не відповідає дійсності, це, напевно, до електорату більше, ну, я вважаю. Що мене тішить, що рік від року збільшується
кількість того суспільства, тих пасіонарів, які вважають, що так не можна, що так не має бути, які хочуть впливати, які хочуть мати думку і бачити, як їх думка втілюється в ті чи інші вчинки чиновників. Та партисипація, умовно, якою ми вчимось зараз, ну, тобто ми дорослішуємо як суспільство, війна нас спонукала дорослішати дуже швидко, тому, умовно, після війни, і, до речі, Євросоюз і програми Євросоюзу підтримують взагалі усі програми партисипації, тобто коли суспільство взаємодіє з владою таким чином, що влада вимушена виконувати те, що вимагає суспільство, а не те, що вона там собі придумала, так їй буде зручно. Це, ну, а вона придумає тільки як, ну, пчели проти меду, вони ніколи не голосують. Mm-hmm. Вони голосують за те, що зручно саме їм. Їх бізнесом, їх родині, їх посадовим обов'язкам, таке інше. Тому відображенням того, як ти казав, тих антитез, суспільство не має цікавити, як себе презентують політики. До речі, один мій мудрий друг сказав, що найкращий політик той, про якого ми взагалі не знаємо. Бо він, ну, чиновник, бо він виконує свої обов'язки так, що ми, ну, у нас є своє життя. Я маю знати, як живуть мої діти, а не що казав той чи інший чиновник. Ну, це моє ставлення, умовно. Тому перше, що має далі рухатись в який бік країна, це громадський вплив на дії чиновників і можливість їх звільнити чи полишити, чи просто призупинити їх виконання їх зобов'язків для того, якщо вони роблять оту дурню, про яку я казав з тими мішками. Максиме, давай повернемось до питання такої, що називається чистої культури. От, власне, ти говорив, що культура, власне, митець, культура як прояв, це те, що йде у митця зсередини. А от чи має, особливо в умовах війни, та й поза війною, скажімо так, ну, це не на все життя, будемо сподіватися, що скоро все це закінчиться, цей жах, так, нашою перемогою. От культура сама по собі, чи має вона виховувати людину, чи має вона залежати від якихось моральних принципів, я не знаю, чи то які встановлені законодавство, чи релігійними нормами, от які є у суспільстві, чи вона все-таки має існувати сама по собі? Сама по собі вона не може існувати, бо вона є наслідок діяльності, але культура умовно відображає стан суспільства, бо митці – це умовно і є персони з суспільства, які вміють якимось чином відобразити стан суспільства, вони його відчувають. Тому безумовно культура, ну дивись, виховують і навколишнє середовище кожної людини, її виховують. Як, в яке середовище людина себе покладе, умовно, то середовище буде його виховувати. Якщо людина знаходить час чи приклад, щоб видалити якийсь окремий час на культуру, на слухати, дивитись, чути, читати то, що може її збагатити як людину культурну, ну, це і буде її виховувати. Бо, ну, безумовно, культура виховує. Це, ну, ніяк не можна заперечити. Так, власне, ти торкався трохи питання фінансування культури, чи то з боку держави, чи то з боку бізнесу. От та ситуація, яку ми бачимо зараз, ну, зрозуміло, країна переживає економічну кризу. Так. Мабуть, одну з найглибшу, власне, економічну кризу. По деяким кризу. Чиновникам ми то не бачимо. Ну, це так, так. Це є, але тим не менше, спочатку 90-х, да, коли був розпад Радянського Союзу, фактично зміна суспільно-політичної навіть не ситуації, а формації, да, перехід від планової економіки до капіталізму. Фактично, от, те, що ми маємо з того часу, це така найсерйозніша криза в Україні економічна. От недоотримання бюджетів там на рівні, я не знаю, 60-70% по окремих позиціях. Якісь там захищені статті фінансуються, от тим не менше, скажімо, якісь культурні проекти,
якщо фінансується в кращому випадку за залишковим принципом, або взагалі не фінансується. От в умовах війни, коли фактично культура є культурний фронт, про що ти сказав, от наскільки вірною є така ситуація, чи має от саме в умовах війни фінансуватися культура, оскільки ми, ну, скажімо, пам'ятаємо слова того ж Черчилля, да, якщо не працює театр, то за що ми воюємо? От твоє бачення цієї ситуації. Дивись, ми травмовані Радянським Союзом. Розумієш? І ми звикли, що мистецтво взагалі завжди фінансувалось державою. Це перша проблема. Друга проблема, що заробляти гроші митцю – це умовно сором. Митець про мистецтво. У всьому світі є величезний умовно род діяльності, як продюсери, як люди, агенти, які продають мистецтво. В нас це поки що в такому зародишовому стані, тому митці не можуть, ну, поки що не вміють, не можуть, це взагалі вміння продавати власне мистецтво. Це до чого я веду? Якщо мистецтво умовно фінансується, це круто, це дає можливість зростати митцю і мати можливість думати і віддаватись виключно мистецтву, але хтось має то адмініструвати. Ну, тобто митець кушає, має кушати його родина і таке інше. Тому я все ж склоняюсь до думки, що важливо не заважати створювати і підтримувати умовно фіскально, державницьки підтримувати можливість митцям свою, ну, роботу умовно продавати. Це один шар. Другий шар – це то мистецтво і та умовно отрасль культури, яка спрямована на захист середовища, на утримання, це музеї, це театри, це самі будинки театрів, це будинки музеїв, це фонди, які там є, це пам'ятники архітектури, це пам'ятки культури, таке інше. Безумовно, це має фінансуватись. А наразі війни, я вважаю, ну, тобто в той час, коли воно буде знищено, ми то не відбудуємо. Тобто ми втратимо, ми під час війни втратили величезний шар культурний, який вже неможливо відбудувати. А ми того питання торкали, а він впливає на людей. Тому, якщо після війни ми залишимось просто у голому степу і далі ми будемо ставити швидкобудівні контейнери посеред міста, ну, напевно, і таке буде покоління в нас зростати далі, яке не буде бачити красоти навколишнього середовища. Тому, безумовно, культуру потрібно підтримувати. Безумовно. І, по-перше, потрібно скорочувати умовну корупційну складову і ті гроші спрямовувати. Гроші є, нас фінансують, є багато кількість фондів європейських та світових, які підтримують. Є багато грантових програм, які мають фінансувати і культуру, і підтримувати це. І держава має давати можливість і бізнес, то, хто вміє залучати гранти, то, хто вміє працювати з фандрайзингом, має допомагати. А в Україні не створено, ну, наразі тих умов, коли, можливо, якісь податкові пільги, якісь податкові послаблення тим, хто може і має можливість фінансувати культуру і збереження нашої спадщини. Тому, ну, це такі, ну, все, ну, воно все пов'язане одне з одним. Максиме, я хотів би про окремий напрямок тебе запитати. От, скажімо, ну, ми знаємо, от після початку широкомасштабної агресії проти України з'явилось, зокрема, в нашому місті ряд таких патріотичних муралів, патріотичні графіті. Чесно кажучи, чомусь не люблю я слово мурал, от графіті мені якось ближче. Ну, скажімо, присвячені тій же Азовсталі, таке інше. От як ти бачиш розвиток у нашому місті стріт-арту? Чи є у нього майбутнє? І, знову ж таки, якщо ми говоримо про якесь фінансування або навіть якусь організаційну підтримку, чи має вона бути? Ти розумієш, це дуже круто, коли у умовно художника є можливість висловитись. І, можливо, більш важливіше, ну, важливо надати митцю можливість висловитись там, де умовно він таким чином, яким він вважає за потрібне. Але
Іноді митець може переходити ту ступінь, коли його творчість дуже інвазивно впливає на середовище. Це таке, це дві тези, які я, а далі я зараз розкрию. Дивись. Тому безумовно стріт-арт це круто, бо він охоплює велику площину. Я вважаю, якщо надалі, ну, як умовно фахівець з того питання, я вважаю, що стріт-арт, який умовно не зашумлює червоні лінії міста, має бути втілений і має бути реалізований. Наразі часто ми бачимо, що ідеї стріт-арту йдуть від чиновників. І на тому питанні вони піаряться. Розумієш? І це, ну, це дуже трошки нечесно з того боку, бо в той час, коли та ж фарба умовно потребує на блокпостах, щоб їх замаскувати, розумієш, умовно за державний кошт вона закуповується і створюється умовно, ну, середньої чи, ну, і взагалі низької якості якісь малюнки на стінах. Я вважаю, що потрібно розуміти, чи то якимось чином прийнятно до нас. Тому стріт-арт він буде, він не керований взагалі, ну, як стріт-арт, бо то вуличне мистецтво. І митці мають висловлюватись таким чином, з повагою до міста. Все. Чиновники мають не заважати, чиновники мають, єдине, що мають зробити чиновники, це створити прозорі, зрозумілі, мілі правила, за якими мають митці то робити, і не заважати. Все. Таким чином. Максиме, у нас залишається дві хвилини, але так. Не можу тебе не спитати. Минулої програми про це говорили, тим не менше. Так. От російська культура в Україні. От чи є місце після 24 лютого, як ти це бачиш, чи змінилась твоя позиція? Моя позиція залишається такою. Російська культура в Україні – це зброя, з якою країна-агресор бореться з українською ідентичністю. І, ну, умовно, це от така теза, яка охоплює моє ставлення. Тому наразі українська культура має домінувати. Російської культури і представлена російської культури зараз в країні бути немає взагалі. В той час, коли ми відродимо українську ідентичність, 10 років, 20, 30, коли нам виплатять репарації, коли ми трошки вгамуємось від того, що скоїла і, ну, ті чудовищні злочини, які зробила з Росія, тоді можливо, і якщо ми будемо відчувати нестачу усього світового надбання культурного, і нам ще вдруг потребує трішечки російського, яке, до речі, часто крадене в нас самих же. Тому, напевно, ми повернемось до того питання. Наразі це м'яка культура, це м'яка зброя Росії, з якою вона бореться з українською ідентичністю. Все, її бути десь немає. Все. Що ж, я дякую тобі за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися зі співзасновником громадського об'єднання «Дніпро Decision» Максом Гольдіним. На все добре.